Заради сьогоднішньої слави колись він вийшов з родинної справи і віддав своє життя акторській грі. І не помилився з вибором. Актор є володарем численних нагород за кращу чоловічу гру, Оскарів і Золотих глобусів. Саме 18 серпня свій день народження святкує Едвард Нортон. Про акторське життя хлопчина почав замислюватися ще у дитинстві. Через любов до виступів на сцені батьки віддали його в Колумбійську школу театрального мистецтва. Після школи хлопець вступив до Єльського університету, де вивчав історію. Та Едвард не полишав театр і вивчав сценічну майстерність факультативно. Дебютом у кіно стала роль підлітка-соціопата Аарона у трилері «Первісний страх», що вийшов у 1996 році. Тоді Нортон затьмарив головного героя, якого зіграв Річард Гір. Хлопець отримав «Золотий глобус» за роботу в цьому фільмі і був номінований на «Оскар» як кращий актор другого плану. Наступним знаковим фільмом у кар'єрі Нортона була екранізація роману «Бійцівський клуб». Після цієї кінострічки до нього прийшла справжня слава. Герої Едварда Нортона і Бреда Піта, бунтарі-анархісти з роздвоєнням особистості, настільки вразили глядачів, що їх почали зображати на футболках, плакатах і стінах будинків у вигляді графіті. Також запам'ятався і отримав позитивні відгуки з боку критиків за гру у фільмі «Царство небесне», «Ілюзіоніст» і «Неймовірний Халк». А у 2014 році Едвард виконав роль бродвейського актора в комедії «Бёрдмен». Робота актора була удостоєна безлічі нагород і високих оцінок світової кінопреси, а фільм був номінований на 9 Оскарів. Не менш різнобарним було і особисте життя у Едварда Нортона. Відомо, що в чоловіка були досить близькі стосунки з такими популярними актрисами, як Сальмою Хайек і Дрю Берімор. Зустрічався він і зі співачкою Кортні Лав. Та вже у 2011 році Едвард зробив пропозицію продюсеру Шоні Робертсон. Через 2 роки їх родина поповнилася сином Атласом. Зараз Едвард Нортон продовжує працювати в акторській сфері. Він отримав ту славу, про яку мріяв з дитинства, але не збирається зупинятися на досягнутому.